Мій співрозмовник Володимир Халицян, ландшафтний дизайнер, член спілки дизайнерів України, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри образотворчого декоративно-прикладного мистецтва та технологій Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Рада вітати у нашій студії. Дякую. Вас, пане Володимире. Наскільки популярні тюльпани у нашій області, у місті? Ви, як ландшафтний дизайнер, напевно, це знаєте. І як змінювалася популярність? Популярність тюльпанів була присутня завжди. Всі ми пам'ятаємо, всі ми родом з дитинства, так, пам'ятаємо ті палісадники перед бабусиною хаткою, де обов'язково мав бути рядочок червоних тюльпанів, який прозвіщав про, разом з нарцисами, про те, що весна є, що скоро свята. Тоді це були такі першотравневі свята. Зараз ми святкуємо не тільки такі комуністичні і давні свята, більше релігійні також. І популярність цієї квітки була завжди. Зараз це, можна сказати, відродження любові до тюльпанів. Ми, по суті, зараз переживаємо таку вже відому з історії тюльпанову лихоманку, насправді. Ми по-іншому починаємо дивитися на цю квітку. Якщо раніше це були такі звичайні рядові посадочки, зараз, як ми вже бачимо із цього сюжету, і маємо змогу, подорожуючи по Україні, бачити різного роду тюльпанові поля, це вже не просто рядові посадки, це великі, гарні, кольорові плями, які створюють чудове враження в тих, хто там присутній. І настрій. І настрій, відповідно. Ви згадали про часи, коли у дворі у бабусі росли тюльпани, розквітали навесні. А такі, можна сказати, суто українські, символічні квіти, як мак, соня, хмальва, барвінок – вони, мені здається, їх стало менше. Чи то не так? Насправді, ви абсолютно слушно зауважили про це. Ми маємо менше виражень в ландшафтних композиціях таких квітів. Зазвичай вони використовуються в якихось певних етнокомпозиціях. Тобто, якщо нам хочеться підкреслити, що це саме наше суд українське, тоді ми, безумовно, в першу чергу звертаємося до таких традиційних квітів. Водночас, селекціонери світу зараз взяли наші традиції за основу, виводять ряд сортів. Ті ж такі соняхи, які в нас зараз культивуються як сільськогосподарська культура, мають свої декоративні вираження. Вони можуть бути різних кольорів. Навіть так? Так, навіть так. Є помаранчеві соняхи, є майже бордові соняхи, є соняхи висотою до 4 метрів, є соняхи карликові, які такі дуже гарні. Такі є у нас на Хмельниччині? Так, безумовно. Їх досить мало, тому що це велика рідкість, але вони присутні. Так само з мальвами виведені десятки сортів. Мальв і махрові, і звичайної форми, але великоквіткові. Знову ж таки, присутні і карликові форми мальв. Тобто є. Можливо, не настільки масово, тому що все-таки це квіти, які, скажімо так, це літники. Літники, тобто квіти, які мають бути посаджені весною, і відповідно на осінь вони пропадають. Наступного року потрібно це повторювати. Тому подібні композиції можуть собі дозволити або люди, які в цьому кохаються, або люди, які мають вільний час, або люди, які можуть дозволити собі присутність фахівців на ділянці, які будуть цим займатися. Слідкувати. Так. Сказали, що це ніби так українські такі квіти. Mm-hmm. А наскільки вони вибагливі? Може, тому, що вони не вибагливі до нашого клімату, тому вони і популярні? Вони насправді дуже невибагливі, так. Вони чудово витримують наші перепади температури, вони не дуже вибагливі до поливу, до вологи, тобто вони гарно пристосовані до умов. В творах української художниці Катерини Білокур дуже багато квітів. Її картини – це про людські почуття, так, можна так сказати. Як надати певний зміст живим квітковим композиціям? Які є прийоми, які засоби? В першу чергу, це достатньо важко. Потрібно добре володіти знаннями про колір, про психологію впливу кольору. Безумовно, в першу чергу важливо, наскільки художник, який працює з квітами, з кольорами, і наскільки в нього розвинута інтуїція. Це першочергово. Бачення самого художника, відповідно, бачення людини, яка ту
квіткову композицію має споглядати. Але барвистість, вона сама по собі позитивна. Барвистість позитивна, разі. Так, в будь-якому разі. Тому, можливо, якісь певні є суто професійні підходи, суто професійні вимоги, але от з точки зору людини, яка хоче отримати радість, в будь-якому випадку квіткова композиція – це в першу чергу позитив. Є, напевно, модні тенденції. Так, звичайно. Життя дуже стрімко змінюється. Так. Про моду у квіткових композиціях, використання квітів, які зараз популярні і модні квіти? Ну, безумовно, ми зараз бачили тюльпани. В першу чергу, так. Тюльпани – це дійсно декілька крайніх років, це одна з найбільш популярних квітів. Дуже модними стали зараз лаванда. Лавандові поля – це, знову ж таки, квітка, яка цвіте достатньо довго, яка досить довго приносить радість, яка гарно пахне. Ось тюльпани відходять, вони зав'ядають, їх скошують. Далі починаємо чекати, поки починається буйне квітіння лаванди. Ну, лаванда – квітка цікава, вона може зацвісти досить рано, може зацвісти досить пізно, може мати декілька періодів цвітіння. Ну, рости вона може у нас, в наших умовах вона чудово проростає останнім часом, так. Бо це наступна модна квітка. Тільки в Криму вона росте. Ні, в зв'язку з потеплінням лаванда стала вже досить звичною для наших широт. Про ось потепління. Так. Клімат змінюється, це вже очевидний факт. Угу. Як це впливає на вибір квіткового матеріалу для композиції, для ландшафтного дизайну? Можливо, з'явилися якісь нові екзотичні для наших країв квіти? Стосовно квітів, воно потепління не настільки сильно впливає саме на добір квіткового матеріалу, оскільки переважна більшість яскравих квітів, які ми використовуємо в озелененні, вони є квітами одного року цвітіння. Здебільшого це квіти, як я вже згадував, ті, які вирощуються у тепличках, потім висаджуються на відкрите повітря і до осені вони квітують. Це пов'язано з тим, що саме однолітні квіти мають дуже довгий період цвітіння. Ті квіти, які можуть проживати у відкритих умовах 2 і більше років, вони зазвичай період квітіння мають значно коротший. Тобто вони все літо не квітують. От тиждень, два, аж три квіти зав'ядають і просто залишається рослинка. Ось тому саме на добір квітів наше глобальне потепління не настільки сильно впливає. Так, але є ряд інших багатолітніх рослин, які ще віднедавна були в нас, ну, було неможливо їх нас вирощувати, зараз така можливість з'явилася. Зокрема, хвойники різних порід. Навіть в цьому році ми побачили пальми, люди спробували висадити. Так, насправді, найсучасніша, наймодніша тенденція – висадження пальм у відкритий ґрунт. Люди впевнені, що ці пальми приживуться. Ось, навіть таке. Із хвойників можу вказати певні види екзотичних для наших широт сосен, карликових сосен, які раніше в нас не культивувалися, зараз культивуються. Кипарисівники різних видів також культивуються наразі. Водночас відпадають ялинки. Ялинкам стає важко в теплому кліматі. Вони хочуть більш холодніший, більш вологий клімат.